на каналі Hello and! Сьогодні ми малюємо пальчиковими фарбами. Так, скільки у нас фарб? Зелений, тоні, шість кольорів фарб. Але ми можемо збільшити кількість кольорів, змішуючи їх. Добре, починаємо малювати. Так, дівчатка вже малюють. Кожен малює, що хоче. Златочка, ти квіточку малюєш? А давайте намалюємо долоньки. Треба намазати собі долоньки. Златочка, подивися, Канечка робить. Мажеш фарбою собі долоньки. Так, мажем. Татуська, покажи. Покажи, що в тебе виходить. Класно, а ну, ще пальчики. Так. Ставимо на папір, чи ще не готово. Є, перша ручка. Супер! Супер долонька. Ого, як Златуся припечатала. Так. Дівчатка. Дівчатка, вам подобається малювати? Ти не монстри роби, ти малюй. Дуже гарно. А спробуй тепер щось гарне намалювати, щоб був красивий малюнок. Оба, Златуська зробила свої відбитки. Ще! Супер! Пальчикові фарби – це дуже класно, правда? З них дуже легко відмитися, вони не шкідливі. Злата вже створила справжню якесь таке новітнє мистецтво, суперкартина, абстракціонізм. А тепер маленька така, така квіточка, чи це м'ячик, що ти малюєш, Златусі? Златончик, що ти малюєш? Далі квіточку. Далі квіточку. Так. Малюємо, малюємо. Сама. Дивна квіточка, але дуже цікава. Чекай, подивись, скільки Златка вже гарно намалювала. А я малюю. Супер. Анечка, картина з рук. Златусечка, покажи свої руки. Молодець, дуже класно. Безподобна картина. А ну, давай мама тут зробить більше місця. Трошки. О, щоб ти мала. Може розвернути папір білим до тебе, щоб ти могла досягати фарби і мала ще місце. Ой-ой-ой-ой, що то робиться? Що то робиться? Я малюю дивні квіточки. Так, дивні квіточки, як їх назвати можна? Це я хочу назвати дивну рослину. Дивну рослину? Так. Златуся, а твій малюнок як називається? Златусь. Зосереджена наша Златуся і все, коли щось виконує. Хі-хі-хі-хі. Як твій малюнок називається, хіхотун? Ух ти. Хіба чорні? Тебе дуже кольорові руки, красиві. Так, ми перевернули папір, щоб було більше місця. І тепер Златочка доповнює Аніну картину. А Анічка, що ти малюєш? Кольоровий. Кольоровий виноград. А де ж він росте?
А що цікаве? Златочка чистюня, а в Анечки вже помальоване личко. А я хочу спробувати. Пробуй. А які ти змішуєш кольори? Рожевий і фіолетовий. Молодець, в тебе виходить дуже красивий фіолетовий. Синій і такий. Ой, кисюня, ти вже вся у фарбі. І скоро кольорів. Молодець. Дивіться, який мені зелений. У мене зелений тут. Дуже гарно. А у мене зелений тут. Ти вже можеш злати навіть ліктями малювати. В тебе вже навіть лікті у фарбі. А в мене личко. Цікаво, хто це все буде відчищати? Цікаве заняття? Треба написати тату, а ну Анечка, намочи пальчику якусь фарбу. Так? І напиши, сьогодні у нас 5 лютого, пише 05 крапочка. Так, 02. А знизу 2016. Тільки два поправки, його не видно. Я домити руки. Ти вже хочеш ти мити руки? Почекай, зараз підемо разом. Пиши 2016. 2. 0. 1. 6. Трошки в нас рік не вмістився. Яка у нас підсумку вийшла картина. Дуже цікаво заняття, правда? Цікаво вам малювати? А якими фарбами цікавіше? З пензликом чи пальчиковими? А чому? Тому що можна пензликом малювати таку фарбу, а ланками можна малювати. Зрозуміло. Спробуємо зробити логотип нашого каналу Hello End. Давайте. Нам потрібна для цього рожева та голуба фарба. Давайте, робимо. Thank you.
який у нас вийшов логотип. До зустрічі! Ставь лайк і підписуйся на мій канал Hello and